Близько року тому посеред білого дня пан Ярослав відчув, як у нього відняло праву частину тіла та мову. Через те, що мешкає у гірській місцевості, викликати швидку та марнувати час не став, а самотужки сів за кермо та доїхав до Перечинської райлікарні, де його прийняли неналежним чином. Я поїхав у районну поліклініку своїм ходом за рулем. Ну, прийняли мене як п'яного. За словами чоловіка, після 10 днів під крапельницями він просто втік до Ужгородського неврологічного відділення, де врешті-решт отримав професійний підхід і догляд з боку лікарів. Якби з Перечинської больниці збіжав, тому що лежав 3 сутки, ніякого результату не було. Із районним невропатологом, який колись і прийняв пана Ярослава, нам вдалося познайомитись у Перечинській райлікарні. Незважаючи на те, що з моменту лікування пройшов майже рік, лікар за лічені хвилини відшукав реабілітаційну картку зі всіма консультаціями та направленням до Ужгорода. А це означає тільки одне – пацієнт нікуди не тікав, його направили до міста через банальну відсутність комп'ютерів, які могли б діагностувати інсульт. Ще й лікарняний йому дали, консультується Бобровнику в нейрохірургії. Да. Що він має, як золото? Сам же медик шокований, каже, що лікували на совість та ще й путівку до санаторію дали. Аби підтвердити свої слова, лікар набирає номер горе-пацієнта прямо біля нас, адже не може повірити, що він міг сказати подібне. Чого? Ну так ти нічого? Я сказав те, як було. Я просто... пішов. Так? Там, да. Ну і що, йому тобі не надавали допомогу, що ми тебе тут чолі не ограбили, чи що, бо тут запис є? Нічого. Я таке не казав. Казав, що його прийняли за п'яного перше, но що він втік з лікарні. Що ми тебе прийняли за п'яного, і ти сам утік із лікарні. Із інсультом. Після цієї розмови все стає на свої місця. Пацієнт не тільки додав у свою історію кілька неправдивих фактів, а й незаслужено дискредитував лікаря. Умови утримання хворих ми вирішили побачити на власні очі, особливо після того, як отримали несподіваний коментар прямо на виході з лікарні. Хворі не купаються, антисанітарія сплошна. Катастрофа, там треба санепідстанцію. Заява доволі серйозна, тож аби пересвідчитись і побачити реальну картину, разом з виконуючою обов'язки головного лікаря заходимо до відділення абсолютно без попередження. Перше, що кидається в очі – перев'язочна. Тут чисто так само, як і в коридорі. У палатах нові вікна, чиста підлога та свіжа білизна. Почувши про скаргу на антисанітарію, пацієнти дивуються та охоче коментують своє бачення лікарняних умов. Завтрак, обід, вечер, обходи вовремя роблять, уколи. В общем, протирається, антисанітарії ніякої немає, провітрюють окна вовремя, світло регулюють, щоб комусь треба почитати, можуть лампочку включити одну, тренер працює або наоборот. Всі нормальні условия, як для хворого. На питання про технічну базу лікарні порівняно з обласною тут відповідають, що замість діагностичних комп'ютерів – молоток, і ті ж інсульти діагностувати можуть лише клінічно, а відтак і направляють до Ужгорода. Матеріально-технічна база оснащення Перечинської ЦРЛ не може порівнятися із обласною лікарнею. Це однозначно. Ми не маємо можливості так обстежити людей на такому рівні, додаткові комп'ютерні обстеження і якісь інші діагностику, як можуть провести спеціалісти обласної лікарні. У Перечинській ЦРЛ наразі перебуває майже 100 пацієнтів. Кожен потребує пильної уваги і догляду. Медики запевняють, матеріально-технічна база потребує кращого, але максимальну допомогу вони завжди готові надати.